аж де Китай, де Конопківка? Жителі Миколинецької громади гостям із Піднебесної не раді. Люди проти ввезення в санаторій Медобори, що у селі Конопківка, евакуйованих з Китаю українців. Чутки про це, кажуть мешканці довколишніх сіл, з'явилися учора ввечері. Мовляв, на так звані обсерваційні заходи сюди завезуть майже сотню людей, які перебували в Китаї у період панування там небезпечного коронавірусу. Грипи одної не годи нормально. Грипи, звичайно, його не сте вилечити. Де ти лікарі? Ну, що б ти забезпечував? Я жителька Конопківки, вже робляться там всякі порядки, вже підключено опалення, вже готові до прийняття. Лишилося два дні, то дуже мало. Ви вже більше не маєте де їх поселити, є воєнні полігони. Відреставруйте на Чорнобильській зоні якийсь один готель. Поселіть їх туди на 14 днів на ту обсервацію. Занепокоєні та обурені такими новинами, кілька сотень людей прийшли на позачергову сесію Миколинецької ради, аби почути відповіді на свої запитання, зокрема і від директора санаторію. Спочатку людей спитати, чи люди згідні, чи не згідні, а не самому вирішувати. Сам же директор закладу чуток не спростовує, але й не підтверджує інформацію про те, що евакуйованих людей заселять у Медобори. Ви готові до прийому цих людей з Китаю? Ну, чисто, якщо номінально розмістити, готові, у нас є для того певна кількість місць. Разом з цим Василь Мартинюк повідомив, заклад обстежували відповідні державні служби і справді внесли санаторій Медобори до переліку тих, які в разі потреби можуть прийняти українців із Китаю. Я розумію, що це обсервація, тобто це, ну, умовно називаємо їх практично здорові люди, хоча ніхто не виникає, не виключає інших моментів, що можуть бути якісь прояви. Я сказав, що для мене важливо дві умови. Перша умова – це мої працівники санаторію не будуть зовсім контактувати з тими, що приїдуть, тобто обслуговувати їх. І друга умова була – це комунікація з громадськістю. А в громадськості відповідь одна – категоричне «ні». Ми категорично проти заселенню евакуйованих громадян з Китайської Народної Республіки в санаторій Медобори в селі Конопківка Теребулянського району Тернопільської області. Даний санаторій не пристосований до такої надзвичайної ситуації. Територія села Конопківка визнана курортною зоною нашої громади. Медичні заклади громади не пристосовані до таких епідеміологічних ситуацій. Громада обурюється, збирається на мітинги, перекриває дороги, це є факт. Ми не можемо допустити даної ситуації, де вона становить загрозу здоров'ю та жителі громадян, а також довколишньому середовищу. Під тиском протестувальників директор санаторію погодився із заявою депутатів і написав власне заперечення ввезенню в Медобори евакуйованих із Китаю. Усі прийняті на сесії документи депутати направлять в обласну та Верховну Раду.